Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Українські розвідники хакнули російське телебачення. Кіберфахівці ГУР атакували сервери пропагандистських телеканалів та показали в ефірі справжнє відео про війну в Україні. Як наслідок, у Росії припинили трансляцію 9 телеканалів. Фахівці ворога намагалися відновити доступ до ефіру, але гурівці надійно зберігали доступ до серверів, тож росіяни були вимушені повністю вимкнути канали. Поки йшла кібервійна за ефір, українські розвідники тричі продемонстрували ролики у прайм-тайм. Відомо, що частина атакованих телеканалів входять до медіахолдингу тамтешнього олігарха Андрія Комарова.